Вітаю, ми з України. Сонячного дня та мирного неба вам бажають Валерія Майна та вся команда відкритого. Третій тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну і третій тиждень героїчного спротиву українського народу. Разом з бійцями, волонтерами, медиками, рятувальниками, правоохоронцями перемогу наближають і журналісти відкритого. Ми нищимо ворога на інформаційному фронті, тож прямо зараз про головні події на цю годину. Наразі на Дніпропетровщині ситуація стабільна. Про це повідомив на брифінгу голова Дніпропетровської облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Він зазначив, ніч у регіоні пройшла спокійно і жодної ворожої атаки. Усе завдяки нашим захисникам. Громади Дніпропетровщини активно допомагають переселенцям з найбільш небезпечних регіонів. Крім того, Микола Лукашук нагадав мешканцям правила комендантської години. Зазначив, це все заради безпеки людей. Місто повинно бути вимкнено. І це стосується не тільки підприємств, не тільки магазинів, які там вітрини, не тільки рекламних бордів, а в тому числі і жилих масивів. Зрозуміло, що ворог працює по координатам за допомогою GPS. Це якщо ми кажемо про ракетну атаку. Тоді, коли лунає сирена, будь ласка, всі йдемо в бомбосховище або в паркінги. Ще раз наголошую, навчальних тривог немає. Варта Дніпра. У місті створили добровольче об'єднання, яке допомагатиме в патрулюванні Дніпра. Про це заявив міський голова Борис Філатов. Завдання Варти Дніпра – запобігти непотрібній активності містян. Керуватиме об'єднанням майор Олександр Буйволюк, у минулому директор департаменту паркової рекреації Дніпровської міськради. Командир об'єднання розповів, охочих обороняти Дніпро чимало, тому і вирішили створити додатковий патруль. Люди приходять до нас, вони мають документ у вигляді паспорта, ідентифікаційного коду, якщо мають копію з собою взагалі дуже добре. Ми їх реєструємо, так, розмовляємо, визначаємо, власне, де він найбільш професійний, чим він може нам допомогти. Можливо, він інженер, можливо, він медик, можливо, він просто волонтер. Об'єднуємо в той чи інший напрямок, чи направляємо його в той район, де він проживає, який він знає найкращий. Він там працює з своїм командиром роти. Це добровільний підрозділ. Тобто і людина, власне кажучи, не захищена від, ми не закриваємо від мобілізації, ми не прикриваємо від служби в армії, від захисту батьківщини, ми не платимо заробітної плати. Це добровольці, які свідомо приходять і хочуть захищати свою батьківщину. У Кривому Розі триває евакуація мешканців мікрорайону Інгулець. Людей перевозять до північних районів міста. Вимушений переїзд через можливе наближення окупантів з боку Миколаївської області, заявили у Криворізькій військовій адміністрації. Людей транспортують тролейбусами та автобусами, а селять у гуртожитках, дитсадках, школах, палацах культури. Евакуація розпочалась сьогодні вранці, о 8-й та триватиме до 18-ї. Прохання – брати із собою документи, телефони із зарядними пристроями, ліки, ковдри, подушки та у кого є спальні мішки та матраци. Харчування забезпечать, пообіцяли у військовій адміністрації. Збудуємо нову країну. Над цим вже почав працювати Кабмін України, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Зокрема, для тих, хто втратив свої документи, в додатку «Дія» з'явиться нове тимчасове посвідчення «Є-документ», де будуть паспортні дані, ІНН і фото. Його визначатимуть органи державної влади, Нацполіція, військові. Крім того, всі, хто залишився без даху над головою через війну, незабаром у застосунку зможуть оформити заявку на відшкодування. Вже за тиждень у додатку «Дія» ми починаємо реєструвати інформацію про пошкоджене та зруйноване майно громадян України. Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в «Дії». Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог. Освіта попри війну. З 10 березня у школах Дніпра розпочинається дистанційне навчання. Враховуючи рекомендації Міносвіти, міське управління освіти департаменту гумполітики рекомендувало відновити освітній процес у форматі онлайн. Щоправда, розклад уроків може змінюватися, адже чимало вчителів залучені до волонтерської діяльності. З'ясовуйте календар занять у свого класного керівника.
Зупинка кровотечі, непрямий масаж серця та штучне дихання. Цими та іншими базовими навичками має володіти чи не кожна людина, а у воєнний час тим паче. Адже знання можуть врятувати життя вам та вашим близьким, ба більше – незнайомій людині. Саме тому у Дніпрі волонтери проводять безкоштовні тренінги для населення, як надавати першу домедичну допомогу дорослим та дітям. Вчилася й наша Анна Гребенчук. У лекторії Національного технічного університету Дніпровська політехніка зібралися, аби навчитися першій медичній допомозі. Тренерка Альона відпрацьовує з учнями, як визначити, чи жива людина, що лежить на землі. Людина чужа, взагалі якої я не знаю, то достатньо перевірити дихання ось таким чином. Покласти руку, дивитися на груди, відчувати рукою. Якщо ж це хтось з ваших близьких, перше, що робимо, підіймаємо підборіддя. Коли я роблю ось цей рух, я по суті випрямляю, даю ток для того, щоб повітря могло проходити спокійно туди. Потім я нахиляюся і рівно 10 секунд я слухаю вухом, чи не чую я якісь звуки дихання. Щокою відчуваю, чи нема руху повітря. Очима я дивлюся, чи піднімається, опускається грудна клітина, чи живе. А ось так робиться штучний вдих. Закриваємо людині міцно носа, щільно притуляємося ротом і робимо звичайний видих. У людини, яка лежить, має трохи піднятися грудна клітина. Усі знання тренери дають швидко та лаконічно. Якщо стався в людини, наприклад, серцевий напад або щось таке у цивільному житті, і дочекатися швидкої допомоги. Також, щоб будь-яка людина могла зупинити кровотечу. Є спеціальний манекен, на якому ми це все відпрацьовуємо, тобто на ньому можна робити і масаж серця, і це буде, будемо розуміти, правильно чи ні ми його робимо, і штучне дихання. Також ми використовуємо всі потрібні матеріали для того, щоб навчитися самому собі накласти закрутку і перекрити кровотечу. І також вчимося, що робити, якщо людина вдавилася, і що робити, якщо людина без свідомості, але дихає. Безкоштовні тренінги в подружжя олійників розписані на тиждень вперед в одній групі до 10 людей. Від наших дій залежить, інколи буває, залежить життя іншої людини. І це потрібно вміти завжди. Є літні люди, які можуть втратити свідомість на вулиці просто. І ви можете допомогти людині, тобто врятувати життя. Я вважаю, що це безцінна інформація, якою повинен володіти кожен. Зараз для мене новий алгоритм дій, що робити, коли бачите людину, лежачу десь на вулиці, без свідомості, і що в такому випадку робити. Ось це для мене нова інформація, це не складно, це дуже цікаво, і також це дуже добре, що можна відпрацювати практично це. Записатися на безкоштовний тренінг з надання першої домедичної допомоги можна за номерами, які ви бачите на екрані. Однак краще, якщо ви організуєте групу від 6 до 10 людей та знайдете приміщення для навчань. Так тренери до вас приїдуть самі. Коли щось робиш корисне, тоді воно якось і легше. Звідти і сили. Тобто робимо те, що можемо, кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці. Анна Гребенчук, Олег Радіонов, Open News. І ще інформація наостанок. Служба безпеки України розширила канали отримання інформації від громадян про воєнні злочини російських окупантів в Україні. Відтепер до чат-бота у Телеграм додалися також гарячі телефонні лінії, електронна пошта та інші месенджери. Усі комунікаційні канали можна знайти на офіційному сайті СБУ. Факти про воєнні злочини Росії в Україні далі для Гааги. Ми вистояли і надихнули весь світ нашою рішучістю. Немає такого куточка на землі, де б не знали, з яким героїзмом український народ захищає власну землю. Очищуємо її від ворога і далі. І все буде Україна.